Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Дніпрянин пише власні книги та боронить країну від ворога. В гостях нашої студії Олександр Гадоль, військовослужбовець Збройних сил України, письменник. Вітаю вас. Вітаю. Олександре, розкажіть про себе. Ви корінний дніпрянин, так? Чим ви, як почали займатися творчістю, як вступили до лав ЗСУ? Я народився в Дніпрі. Тут, ну, в Дніпрі народився, мої батьки теж з Дніпра. І до лав ЗСУ я вступив 24 лютого, точніше 28-го мене офіційно вже мобілізували, але це було добровільна мобілізація, тобто вони були добровольцями, а потім нас вже мобілізували. Тобто з початком повномасштабного вторгнення так ви прийняли рішення йти на захист нашої України? Було дуже багато, була дуже велика черга, дуже багато людей. І не всіх туди брали, тому що брали тільки тих спочатку, в кого було УБД або служба в армії. А так я ні того, ні іншого в мене не було. У вас досвіду такого не було? Ні, ні в кого. От нас зараз, хто зі мною служить, вже ми всі вже маємо бойовий опит, але досвід. Але тоді ще не було. І автомат ми бачили вперше. Вас це не лякало, не зупиняло? Як ви собі лякало, це лякало, так, подавали? Звичайно, лякало. Були люди, які з тої черги йшли додому, коли чули, що ми зараз нам дадуть цю зброю, і ми одразу, це ж було в Києві, так. Там зовсім інша була, інша ситуація, не така, як в Дніпрі. Тобто чекали, що ось вони зайдуть у місто. От. І тому всі були неелектризовані і всі. Спорядження, якісь дали у вас, була захисна якась амуніція? Хоча ні. Тільки зброя, тільки автомат, так? Так, давали тільки автомати, 4 магазини на людину. І ніхто не знав, як нею користуватися. Ну, були серед нас такі, які вже були в АТО, наприклад, і ролики на YouTube одразу ж дивилися, як це робиться. Тобто все було спонтанно. От. І куди ви одразу потрапили? Який це підрозділ? Що входило в ваші обов'язки? Це було Київське ТРО. Тобто це сама база була, тобто не база, а пункт збору був на Троєщині. Було багато по Києву таких пунктів. А то було на Троєщині, бо я там працював і жив в той час. Працював я на Film.ua. І там же і жив поруч. І з троєщинськими пацанами ми там, тобто нас зібрали, видали зброю, амуніція була, але нам казали амуніцію не брати, немає часу. Бо ворог вже близько і треба срочно тільки зброю беріть і поїхали. Але я з цим не погодився і пішов і взяв собі амуніцію, ну і пацани теж зі мною пішли. Побачили, що так можна було. А їжу, якусь елементарну аптечку, цього всього у вас теж не було, так? Спочатку нічого не було. Ну, то їжа то завжди була. З їжею все було гаразд, бо ми в Україні живемо, з їжею все гаразд. Волонтери допомагали, так, якісь були ліки там, ось нам привозили. Ну, що змогли взяти, то взяли. Тобто якась амуніція була, там, ми взяли, там форма, там перевдяглися. Ось. І нас відвезли тоді на Печерські пагорби. Бо то і назвали нас ТРО Печерська. Тобто хлопці з Троєщини стали ТРО Печерська, бо на Печерську, мабуть, не було людей для цього. От. І ми там вже проходили вишкіл, тобто нас не відразу кинули в саме пекло, саме в бій. А нас обучали, к нам приїздили спеціалісти різні. Показували, що як робити, але то все було тобто ми нам показали все те, ми навчилися, але воно нам не знадобилося в реальних бойових діях.
Тобто там все було по-іншому. Перший ваш бойовий досвід, де він, який він був? Це був Бахмут, під Бахмутом. Коли Бахмут ще був, там ще не було боїв, то було за Бахмутом, кілометрах в 10 від Бахмута, село Покровське. Там ще в селах у нас були позиції. Сам Бахмут це досить на той час був мирне місто. Були обстріли, були дома, деякі влучання в дома були, але кафе працювали, люди гуляли, багато квітів в містах, в цих містечках Донбасу, там дуже багато троянд. Вони, видать, полюбляють троянди, і там багато, ціла алея засаджені трояндами червоними, дуже гарно. Це мене вразило, да, такого не очікував побачити. Ось. І мирне місце, люди гуляють з собаками, все, але за 10 кілометрів вже від Бахмута були, точилися бої. Тоді ще... Зараз. Ви можете згадати, так з чого, як почався ваш перший бойовий досвід? Так, були обстріли. В нас, в нашому війську тоді не вистачало снарядів. А в них, з тої сторони, з російської сторони, дуже багато було снарядів, і вони постійні обстріли. Артилерія, постійні обстріли, мінометний обстріл, касетними снарядами, танковий обстріл. Постійно. І це були постійні обстріли, і якщо були поранення, то це були осколкові поранення. Тобто таких влітку ще минулого року, таких беззітнень, прямо таких от, як от взимку були, такого ще не було. Тобто все було на досить такій великій відстані 300 метрів, 200 метрів. Тобто в основному це була артилерія. А в чому вашого підрозділу полягала задача? Що ви мали робити? Наш підрозділ на той час він був стрілковий підрозділ. Mm-hmm. Тобто ми тоді були не штурмовиками, а стрілецький mm-hmm. підрозділ. Ми займали позиції, нічого там важкого не було. Зайняти позиції, тримати їх і все. І виходиш на позиції і тримаєш оборону. І все. Так як оборона була просто сидіти в окопах. Угу. От, і відбивати атаки. Ви самі рили ці окопи? Так, ми самі рили. Земля там дуже погана. Тобто там вода підступає до самої поверхні. Болотиста місцевість, і вода до самої поверхні виступає, тобто неможливо вирити досить глибокий окоп. Угу. Скільки ви часу могли провести в цих окопах? Ну, ми там постійно були, ми там жили в них. Тобто, ну, виривали індивідуальні окопи, угу. Поти кожного бійця, бієць сам собі виривав. Там не було нічого, ніяких укріплень. Ми туди прийшли, там нічого не було. І ми самі все це викапували в посадки. Посадка була за селом, ось, і саме виривали, як могли. Тобто ми не знали, як це робиться, це все було інтуїтивно. Так, місто-фортеця Бахмут досі тримає свою оборону, ми знаємо. І надзвичайно складно було встояти, і зараз ще складно зараз доволі ще стояти, так. Втримувати наші позиції. Скільки часу ви там знаходилися, як ви повернулись, де ви, як ви зараз? З перший раз ми там знаходились 2 місяці. Тобто, коли відсоток потерь перевищують 30%, то підрозділ знімають з позиції і відправляють на доукомплектування. Ось. І так і сталося, ми там потеряли. Тобто то були не 200, не вбиті, а так, поранені. Угу. Але такі поранені, які вже не могли повернутися. І я був теж в тому числі. Ви отримали так, поранення? Так. Так, я отримав поранення тоді, і так я повернувся в Дніпро.
мене привезли в Дніпро, зробили тут операцію, і я лежав тут в Дніпрі, вже в шпиталі лікувався. Мене вже далі не відправляли в евакуацію, я тут був, тому що я дніпрянин. І врачі, доктор мене тут залишила. Ви підтримуєте зв'язок, контакт з побратимами? Так, ну, ми служимо разом, звісно. Я ж недавно, тільки я ж тільки приїхав, от зараз закінчиться відпустка, я післязавтра повернусь. Що вони вам говорять? Ми зараз, як мужики, коли довго не бачились, пообнімалися, привіт-привіт. Ну, а там далі все. Нічого особливого, життя триває, так. От. Ви будете повертатись? Ну, так, да, я служу, я десь досі там знаходжусь, я повернусь. Ну, відпустка закінчується у мене, і я в четвер вже вертаюся туди, на базу. Зрозуміло. Які перед собою от першочергові цілі ставите? Що вас мотивує, що вас надихає от, мотивує, на позиціях? Ну, мотивує те, що тобто я бачив, що вони після себе залишають. І в Київській області я це бачив, і там, і в Бахмуті. Тобто, оце от надихає, щоб такого не сталося тут. І щоб там того от теж не було, нужно їх виганяти погане мітло і уничтожати. Звісно, ми з вами, ми заодно. Ми знаємо ще, окрім того, що ви наш герой-захисник, так, ви ще пишете. І у вас є навіть книга своя. Розкажіть, про що вона, як називається, коли видали. Да, це книга, вона російською мовою. На жаль, Можливо, плануєте перекласти? Да, вона ж зараз перекладається українською і готується до видавництва вже в українському видавництві. А так вона була видана в російському видавництві ще в 16-17 році, в Москві була видана. От так сталося. Ніхто не знав, так, що так буде. Да. Ну, я, чесно кажучи, мог і відмовитись від цього, але це моя перша книжка була, я не зміг. Я не зміг просто відмовитись від такої пропозиції. Давайте озвучу. Це роман «Режисер. Інструкція звільнення». Там прямо так і написано, це для категорії 18+. Чому? Так. Поясніть. Тому що там два рази лунає нецензурна лексика в діалогах. Тому вона вважається, що як по цензурі, вона цензурована, і щоб діти не... А про що цей роман? Він автобіографічний? Ну, майже автобіографічний. Звичайно, це ж художня література, без вимислу, без вигадки, там ніяк неможливо. Це... Яким тиражем він вийшов? Він вийшов тиражем 5 тисяч екземплярів. Розпродався? Так, його вже ніде не купиш. Ми дуже чекатимемо українську версію і будемо її купувати. Вона вже давно розпродана, так, і що. Мені присилали там пару екземплярів, в мене вдома ще так, на пам'ять залишилось. Ось. Які у вас плани ще щось написати? Чи, може, пишете зараз в процесі чогось знаходитись? І треба писати про те, що знаєш. Це така порада. Можливо, бойовий досвід вас на щось надихнув, спонукав до якоїсь. Звичайно, так, напрямку. Буду писати. Я вже пишу, так якісь намітки, наброски роблю, але зараз я писати не можу. Тобто треба, щоб пройшов деякий час, щоб все устаканилось, якось так. Переварити це все треба, тобто з пилу з жару писати це буде дуже погано. Як правило, те, що пишуть зараз письменники, то не дуже добре виходить. Треба, щоб воно якось так воно відстоялось, як кажуть, років через 5, мабуть. Серед побратимів у вас був позивний режисер, так? Це теж від книги пішло? Да. Ми коли стояли в черзі, нам сказав. Тобто у нас там вже определився командир, який
був вже в армії, якесь звання мав офіцерське, його назначили нашим командиром нашого підрозділу. І він сказав: вам всі вигадайте собі якісь позивні, тому що по іменам, фаміліям краще ми, ну, друг друга не називати. Угу. І також ми будемо... Це задля безпеки, так? Так, це задля безпеки, і також по радіо, коли по рації. То там тільки позивні. І почали, ну, почали хлопці вигадувати собі різні позивні. І, ну, я зразу на ум прийшло режисер. От, і так я залишився режисером. Інші собі вигадали. Да, так, ну, то зв'язано з професійною діяльністю в основному. Uh-huh. А був случай, був хлопець, який не знав, просив, щоб йому допомогли. Uh-huh. Придумайте мені якийсь позивний, я не можу нічого придумати. А в нього брелок висів на штанях там. Ну, будеш брелком, от в тебе брелок. От добре, він досі брелок. Він наш зв'язист зараз. Зв'язківець, так. Зв'язківець, так. А крім Бахмутського напрямку, ще на якихось ви перебували? Нас тільки в самі гарячі напрямки кидали, тому що ми добровольці. Ми, мабуть, тому. І завжди це був Бахмут. Ми повертались в ті місця, де ми вже були. Знайомі. Тобто ми знали ту місцевість і могли там більш-менш добре орієнтуватись. Ми пишаємось такими героями. Да. Але то було спочатку, то було село, а то вже був саме вуличні бої. То все було зовсім інше. І тут були вагнерівці спочатку були. Там та ріка Бахмутка, за нею частний приватний сектор, як у нас. Кайдаки чи Діївка, угу. Отам такі наподобі то лі то дачі, то лі що. І там точилися бої в домах. От, і там вже були контактні бої в відстані і 10 метрів, і 20 метрів була до них. Тобто ми чули, як вони з якими словами наступають. «Ура, товариші!» Це все з кінофільмів совєцьких. Швиденько це все присікали, так? Так. Олександре, були, певно ж, такі моменти, коли ви самі собі в подумки розуміли, я народився в сорочці? Ух, не знаю. Я не знаю. Наоборот. Я ж був поранений, тому я... Але ви живий, і ви повернулися. Так, я був живий, так. Да. Хочеться, знаєте, ще от зараз цивільне населення трошечки забуває про те, як там складно, як там важко, як там взагалі це все відбувається. У них, у деяких, можливо, навіть немає уявлення повного цієї картинки. От війна вашими очима для цивільних. Що це? О, там були цивільні. Я бачив, але там дуже мало цивільних, але там були такі, які залишились. Тобто вони так себе поводили, будто це їх не стосується. Ми військові, ми воюємо, ми ховаємося від пострілів, від вибухів. А вони так от себе поводили, будто ми якби цивільні, і воно нас якось мине. Ми ж тут якби ні при чому. От. От були такі випадки, і доходило до абсурдних ситуацій. Наприклад? Наприклад, от лінія фронту, перестрілка, тобто стрілянина, військові бігають з того боку, з нашого, і тут і якась бабця на городі куперсається, там чоловік годує своїх гусей. Ну, це ж частний звичний сектор. Звичне побутове життя в них, да, так? Так, то сюр якийсь. І тут вже ж громихає, уламки літають. Це було дуже странно. Всякі нехороші думки з'являлися в голові. Олександре, хочеться дізнатися, яким ви бачите життя наше, життя своє, життя українців після перемоги? Ну, перемога там буде обов'язково. У нас навіть сумнівів нікого немає, так от, навіть серед людей, щоб послухати. Тобто немає такого, щоб якась була депресія у людей. І у всіх є, немає сумнів, що перемога буде. З самого першого дня таке було. Ось. І коли це станеться,
то, звичайно, буде, ну, як після довгої хвороби по весні, коли людина одужує, відкриває окна і свіже повітря заходить в кімнату і таке полегшення. Отак я себе це відчуваю, що так воно буде. Дуже класне, влучне порівняння. Скоріше всього, по весні, так. Якщо не цієї весні, то перемога завжди весною приходить. Так історично склалося. Так, вони забрали в нас весну, вони з цього почали, ми маємо цим закінчити. Так. Да. Дякую вам дуже. Нагадую, ми сьогодні говорили про життя, творчий шлях та службу дніпрянина. Гостем нашої студії був Олександр Гадоль, військовослужбовець ЗСУ, письменник. Слава Україні! Героям слава! Для вас працювала Тетяна Кир'янова, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».